Ще в нас є на всіх кінцевих наших пунктах. Це герої Сталінграду, Росошинці, Герли. І коли дух змінні машини, які працюють за дух змінним рапортом, у них є кожна перерва, вони прибирають салон, водії та кондуктора самостійно, вони це роблять. То вони сьогоднішнього дня користуються цими дезінфікуючими растворами, які знаходяться там. І ще у нас дезінфікуючі розтвори, ті прибиральниці, які прибирають приміщення у нас, в нашому депо, в наших поручницях, вони теж їх зараз використовують.